Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свою керзові чоботи, шнурки пезделень зав'язав на три банти, блядь. Біжу нахуй. Стріляють, блядь, снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєна була. А вони її вирвали нахуй з коріннями, блядь, підараси йобані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав. Не повезло, їбанув коньові голову відрубав. Зліз нахуй з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому каску на очі пизделеньк. Фофана як дав, ну пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало, що робити. Тут ще толпа вилазе нахуй, я тільки гля, блядь, пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик, і та-та-та-та-та-та-та.